Першими здали документи щодо голосування за депутатів до обласної ради представники Воздвиженської сільської територіальної виборчої комісії Пологівського району Запорізької області. Ви знаєте, я вже, слава Богу, не один рік працюю, в цьому році досить швидко. Так. Ну, в общем, нормально все пройшло, без всяких проблем, організовано, да, було дуже, дуже добре. І у нас, во всякому випадку, пройшло все спокійно, чітко і швидко. Перше прийняття комісії відбулося по плану, скажімо так. Ми запланували це. Комісія відтелефонувала нам, попередила про те, що вони їдуть вже, виїжджають. Документи у них були підготовлені якісно, виборча документація. Все було перевірено, все зійшлось, тому ми її прийняли і протокол про підсумки голосування. Загалом до нас повинні транспортувати 67 територіальних виборчих комісій Запорізької області. Вже одну ми прийняли, тобто одна вже до нас транспортувала, і вже ми прийняли підсумки по одній територіальній виборчій комісії. На даний час ажіотажу ще немає, але ми очікуємо, мабуть, вже на завтра, післязавтра вже буде більше комісії. Станом на 15-ту годину обласна територіальна виборча комісія повернула на доопрацювання документи двох сільських територіальних виборчих комісій – з Малої Токмачки Пологівського району і Степного Запорізького району. Територіальні виборчі комісії повинні встановити підсумки голосування в межах відповідного територіального виборчого округу або його частини до 3 листопада. Після цього ми вже повинні, наша комісія повинна встановити результати. Результати. Да, результати. І результати ми повинні встановити до 6 листопада включно. Оприлюднити їх обласна територіальна виборча комісія має не пізніше, ніж на 5-й день після встановлення, сказав Віталій Борисенков. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.